Команда молодих активістів і активісток «Сміли» взяла участь у класному проєкті і перемогла. Це була ініціатива від фонду МХП «Громаді». На рівні з іншими підлітками з багатьох громад Черкащини і сміляни вирішили шукати спосіб змінити життя в своєму місті на краще. Поділились своїми мріями у рамках проєкту з організаторами. Наполегливо довели, що це «Смілі» потрібно, і отримали гроші на реалізацію задуманого. Тепер у нашому місті буде кінопростір. За грантові кошти молоді люди придбали телевізор, звукову систему та аксесуари для їх підключення. Ми дуже раді, що ми отримали нарешті техніку від наших спонсорів. Це дасть нам можливість стартувати для реалізації проєкту «Молоді нашої сили». Дякуємо МХП «Громаді». Молодих активістів, що взялись за реалізацію створення у Смілі кінопростору, було лише четверо. Та їм допомагали порадами та підставляли плече працівники Смілянського центру соціальних служб. Тож і простір для перегляду фільмів поки тимчасово облаштували в тренінговій залі центру. В найближчій перспективі переїзд у нове приміщення. Поки там тривають ремонтні роботи, молодь вже розпочала свої зустрічі у рамках проекту «Смілянський кінозал». Створена кінозона – це можливість для безкоштовного перегляду фільмів, проведення тематичних заходів та навчання у Смілі для молоді. Як втілюють проєкти за грантові кошти, команда «Активна молодь» вже продемонструвала організаторам, представникам фонду МХП «Громаді». Також за цей час відбулось декілька переглядів фільмів і для хлопців і дівчат Сміли. Дивились, чаювали, спілкувались, обговорювали. Тепер запрошують всіх бажаючих долучатися до майбутніх переглядів у Смілянському кінозалі. Раді презентувати вам відкриття нашої кінозони, а також телевізор, який ми монтували власними силами. А також ми протестили нашу нову аудіосистему з нашими першими відвідувачами. Отож, офіційно наша кінозона відкрита. Запрошуємо вас на наш кінопоказ кожної п'ятниці о 16:00.